Найважче, коли проблеми зі здоров'ям виникають у наших дітей. Тут ладен звертатись по допомогу до всіх. Ще складніше, коли маєш висновок, твоя маля має особливі вади здоров'я. І тут розпочинається важка, кропітка праця батьків, лікарів, психологів, педагогів, аби дитина соціально адаптувалась та відчула себе комфортно у нашому суспільстві. В Умані батьки не лишаються сам на сам з такою проблемою. Спочатку важко батькам зрозуміти, що дійсно їхня дитина відрізняється від інших дітей і потребує додаткової допомоги сторонньої дорослої людини. Перед тим, як батьки це усвідомлюють, іде великий такий шлях боротьби в сім'ї. Ми доводимо собі, що наша дитина така ж, навантажуємо її тими ж самими завданнями, що інших дітей. В той момент, коли ми розуміємо, що ми не справляємося, починається паніка. Я так думаю, що задача донести батькам оту думку, що ми всі готові допомогти, ми всі готові підтримати і надати ці освітні послуги. Вони є, тільки скористайтесь ними. Коли говорить про логопедів, перш за все думають про там про букви, які неправильно вимовляють, чи шиплячі, чи букви там R, L, плутають їх між собою. Але багато хто навіть не здогадується, що є діти, яким необхідно не просто поставити букви, як це роблять логопеди в логопедичних садочках, на спеціальних заняттях. Є діти, яким взагалі треба навчитися вимовляти елементарні слова, називати елементарні речі. Не всі діти, так як це пише книжка, чи там пишуть підручники з педагогіки, вчасно починають говорити. Деякі діти, маючи вже 3-4 і більше років, ще не можуть вимовити жодного слова. І дуже добре, що в Умані є інклюзивно-ресурсний центр, де є спеціалісти, які працюють з такими дітьми, які вчать не просто вимовляти звуки, вони вчать розрізняти і називати предмети. Я розумію, що це робота дуже наполеглива. Інколи перші результати є через півроку і навіть через рік. Але слава Богу, що зараз у тих батьків, в яких є проблеми подібні з мовою, проблеми з поведінкою у дітей, вони мають куди звернутися, вони мають допомогу, незалежно від того, в якому віці. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про дітей раннього віку, інколи дитина потрапляє до якогось реабілітаційного центру, дитсадочку. Вона там займається 3-4 роки, потім дитина виходить до певного віку, і їй просто, батькам просто зачиняють двері. Тому що немає того місця, де можна було б далі продовжувати розвиток дитини. Слава Богу, що є інклюзивно-ресурсний центр, куди ми можемо піти, і цей розвиток дитини не припиняється ніколи. І головне, що дитина знаходиться в звичайному соціумі. Немає необхідності, як це було ще 10-20 років тому, кудись дитину відвозити в якісь інтернати, тобто ізолювати від батьків. Тому що найкраща адаптація дитини йде в своїй сім'ї, в своєму середовищі, серед тих людей, з якими вона буде завжди, де вона народилася. Фахівці Уманського інклюзивного центру малечу вчать крок за кроком рухатися, спілкуватись, вивчати світ. Перша вправа називається праска. Кладемо олівчик на руку і проводимо вперед-назад. Це найлегша вправа. Можете перевернути ручку з другої сторони також. Переставимо вертикально і так похожі рухи робимо також вперед-назад, добуваємо вогонь, вправо називається. Проводимо вниз і вверх по пальчикам, називається вправа гірка. Це називається вправа піаніно, ніби граємо по ноткам. Молодці, на другій ручці. Так, тепер вправа також називається вертоліт. Великим і середнім пальчиком перебираємо, можна швидше тако робити, ні в кого не взлетить зараз. Аби в місті розпочав роботу такий унікальний заклад, працювала команда однодумців, що розуміють, кожна дитина індивідуальна, заслуговує на підтримку, заслуговує на допомогу. По всій Україні під патронатом Марини Порошенко, дружини нашого президента, відкривається мережа інклюзивних центрів. Не виключенням є і місто Умань. Ми відкрили дійсно унікальний центр. З міського бюджету виділені кошти на ремонтні роботи. Це 700 тисяч гривень наших з вами коштів, шановні уманчани. 30 тисяч гривень було виділено на меблі, спеціалізовані меблі для діток з особливими потребами. На сьогоднішній день всі дітки, які потребують такого виховання, мають змогу навчатися і виховуватись в даному закладі. Я чув велику кількість позитивних відгуків саме батьків цих діток, які дякували і нам з вами, шановні мачани, за те, що ми знайшли можливість профінансувати і зробити такий якісний, потрібний для уманчан центр. В Умані освітні послуги діткам з особливими потребами надають 9 шкіл та один дошкільний заклад.
Коли діти дуже швидко адаптуються в такому середовищі, вони не звертають уваги, чи це особлива дитина, чи це діти такі, як вони. І вони мають такий позитивний досвід як для одних дітей, так і для інших. І це лише один приклад реформування в Умані, що мають за мету забезпечити соціальну адаптацію, доступність дітей та молоді з інвалідністю до всіх сфер життя міста. Влада, громада Умані заявили про чіткий план дій у цьому напрямку, що дало змогу отримати статус вагомої міжнародної ініціативи. Наше місто, як завжди, серед лідерів. І от саме місто Умань в числі 11 лідерів муніципалітетів вибрало собі право бути кандидатом на участь в програмі «Місто дружнє для дітей і для молоді». Хочу сказати, до речі, що в цій програмі приймали 160 міст, а обрали тільки 11, серед яких є місто Умань. Дякую всім, хто долучився до реалізації даного проєкту, і тепер місто Умань буде мати можливість працювати по цьому проєкту. На сьогоднішній день у нас є план дії, згідно якого ми будемо працювати, і щоб ми стали в майбутньому не тільки кандидатом, що і так почесно, а й стали повночасним його учасником даного проєкту. Важливо перебувати у постійному пошуку застосування новітніх технологій, надбань, що полегшить життя громадян з особливими потребами. Важливо знаходити партнерів в цій роботі. Так, свого часу руку допомоги у мені надав відомий фонд «Нечитайло», завдяки чому лише за один рік надано більше 1200 послуг, тобто люди, що обмежені у пересуванні, змогли потрапити на прийом у державні установи, в заклади міськвиконкому, лікарні, а ще побувати на звичайній екскурсії чи відвідати навіть театр. Ми плідно співпрацюємо з благодійними фондами і в минулому році з фондом благодійним фондом сім'ї Нечитайло разом на умовах співфінансування був закуплений автомобіль для привезення людей з проблемами опорно-рухового апарату. З 3000 людей, які перебувають у нас на обліку в місті Умані, була надана така послуга 1222 особам. Надзвичайно гарні відгуки я чув особисто від цих людей, що з'явився такий автомобіль, і вони можуть в будь-який час по попередньому запису отримувати дану послугу. Але ми не будемо зупинятись на досягнутому, розуміємо, що потрібен ще автомобіль для того, щоб більш якісні послуги, щоб люди скоротили той інтервал очікування, коли вони будуть мати змогу отримати таку послугу. І зараз ми проводимо роботу і найближчий час отримуємо ще один автомобіль, який тільки додасть якості в таких послугах в місті Умані. Мережа уманських закладів соціального спрямування створювалась не один рік, і на сьогодні це потужна підтримка, потужна допомога для людей різного віку, що у силу життєвих обставин опинились у скруті. Місто Умань, воно унікальне, унікальне в всьому, і хочу сказати, що в місті Умані діє унікальна соціальна реабілітаційна мережа. Соціально-реабілітаційні послуги в місті Умані надаються трьома закладами, їх отримують близько 2000 наших уманчан, це люди літнього віку, середнього віку, також наші діти, які забезпечені всім необхідним. Соціальним послугам в місті Умані можуть позаздрити любе місто в Україні. Я хочу подякувати всьому персоналу, які працюють на те, щоб забезпечити той стан соціальних послуг в нашому місті.